Доброго дня, дорогі телеглядачі. Ми раді вітати вас на доходній передачі. І гостем нашого ефіру є намісник Сестянського монастиря міста Мукачева, Красної Горки, отець Іларій. Христос просіді нас. Єсі буде, отець Агапіт. Темою нашого ефіру є дуже болюча тема, яка зустрічається в нашому сьогоденні – міфи і реалії свят. Майже кожен із нас святкує традиційно свята, і, перш за все, зустрічаємося із святами релігійними, але які оповиті своїми міфами та реаліями, які реалізують себе у житті кожної людини. Зачасту перед святами ми так хвилюємося за міф, який оставляє своє місце, значення в нашому житті. На превеликий жаль, ми, пам'ятаючи про свята, приділяємо увагу тим міфам, тим реальностям, які, перш за все, затьмарюють наше сьогодення. На вашу думку, дорогий отче, наскільки міфи поглинули саме святкування релігійних свят? На превеликий жаль, зараз ми бачимо, що ці події, які відбуваються в християнському житті, то вони інколи бувають дуже плачевні, тому що ми з вами, як пастирі і всі інші священнослужителі, монашествуючі, духовенство, хотіло би донести до кожної душі спасительної прекрасні миті, якісь моменти життя, де людина може радуватися не лише тілесно, а й душевно. Тому що ця радість, яка відбувається зараз у нашому житті, вона лише є временною. Цих пару десятків років на цій благословенній землі, і інколи за ці роки ми робимо стільки ошибок, стільки робимо якихось акцентів на ті міфи, що вони помрачають наші серця і помрачають нашу душу. А якщо ми бачимо, що ми помрачаємося, то інколи ми повинні задуматися, що через це ми не знайдемо спасіння. Ми лише можемо знайти спасіння через добро, а не лише через обман. Тому що ці всі міфи і реальні події, які відбуваються, на превеликий жаль, вони зараз дуже бувають обманчиві. Цей обман, він уже настільки полонив людей, що люди стають дуже горді до тих і інших дій, які вони виконують. Навіть буває інколи, що робимо зауваження навіть близьким чадам Церкви Христової або духовним чадам нашим, і вони можуть послухати, але можуть інколи з усмішкою зрозуміти ці наші слова, які звучать від нас до них. І ми повинні з осторожністю ставитися до всього цього, тому що, якщо ми будемо впускати зло в наше життя, то воно наше життя дуже і дуже скоро погубить. І ми будемо, ми втратимо смисл життя. Ми будемо завжди плакати і говорити, що а чому так у нашому житті? От чому так? Тому що ми не прислуховуємося Церкві Христової. Церква Христова, вона не є якоюсь там диктатичною, але вона застерігає нас від тих подій, які ми робимо у нашому житті. Звісно, пишеться ще на Писанні, якому церква не мати, тому Бог не отець. Дуже часто, як священнослужителі, можемо спостерігати, як метушаться люди перед великими праздниками, перед великими святами, заповнюючи вулиці, транспортом і тому подібне. Але найголовніше забувають про спасіння своєї душі. Адже в кожне велике 12-те свято або і в любе свято, яке святкує Матір Церква по календарю, ми повинні перш за все прибігати до того чи іншого покровителя, угодника, просити милості Божої і найголовніше прибігати до таїнства ісповіді і причастя, що є найголовніше для кожного християнина, адже сам Спаситель заповідував, хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, тому я буду перебувати, і той буде в мені, і той буде наслідувати життя вічне. Але, звісно, відстраняє нас від того чи іншого міфів, які, перш за все,
спонукають свято, які, перш за все, переслідують свято те, наприклад, чи Андрія Первозваного, чи Святителя Миколая Мелькійського чудотворця, чи інші стрітення і тому подібне. Ми, на жаль, часто в своєму житті, спілкуючись із людьми, можемо зустріти і почути в свою адресу запитання. Адже на Андрія Первозваного можна гадати, на Святого Миколая прийде Санта-Клаус і тому подібне. На вашу думку, як краще пояснити, дорогий отче, людям про ворожіння, про гадання саме за свято Андрія Первозваного? Ну, звичайно, отче, що ми зустрічаємося з такими питаннями, що коли ми людям розмовляємо і говоримо про ті ілі інші дії, що це не можна, ілі треба від цього воздержуватися, то люди не хочуть нас послухати, тому що зараз зло настільки полонило іменно душу і серце людини, що ці праздники, які ви назвали, от зараз Андрія Первозваного, да, це ми повинні, християни, зрозуміти, кого ми почитаємо, якого угодника ми почитаємо, ілі святителя Миколая Мелькійського чудотворця. Зазвичай, що кожен цей праздник, він асоціюється із нашим якимось буденним життям, із нашим якимось дитинством, яке відбувається. І дуже важко донести людям, щоб ми зрозуміли, що іменно праздник Андрія Первозваного – це є почитання того апостола, який дійсно показав нам силу Христа, дійсно, який показав нам велику дію християнського життя на теренах нашої країни. І святитель Миколай Мелькійський чудотворець, який ми його почитаємо. Чому ми повинні цей праздник почитати не лише в подарунках, або в якихось там тих і інших діях? Ми повинні зрозуміти, що ці два угодники Божі і на Андрія Первозваного категорично забороняється ворожіння. Так, як люди собі почитають, там іменно молоді люди. Казало би, що зараз ми проживаємо у 20 столітті, і ці події, які відбуваються, вони вже повинні відбуватися з нашим розумом, з нашим порозумінням. Але інколи ми дивимося і думаємо собі, чому люди більше люблять якесь зло, якісь міфи, якісь нереальні події, а від реальності відходять. Звичайно, що забороняється категорично, і церква повинна звертати на це увагу, і ми повинні прислухуватися тільки одного голоса Божого. А де голос Божий може звучати? Він не може звучати на якихось соборищах нечестивих. Як у псалтирі пророк Давид говорить, перші слова, які відкриваються, «блажен муж, да не йде на совіт нечестивих». І ми повинні зрозуміти, що якщо це совіт нечестивих, то нам там нічого робити, тому що ми християни. Ми почитаємо той і інший праздник не для того, щоб лише просто це було якоюсь традицією, але спасінням для нашої душі. От святителя Миколая Мелькійського чудотворця ми повинні празнувати із якимось таким великим благовінням, тому що цей святий, він показав нам дуже багато примерів. І один примір дуже є поучительний для нас, який людина, яка проживала і ніколи не вірила ні в святителя Миколая, ні в інших угодників Божих, а тим більше вона називала себе атеїстом, той, який не вірить навіть в Бога. І коли прийшло один раз йому перетнути певний відрізок часу на морі, на кораблі, і так сталося, що сталося таке буря, шторм, і всі почали потопати, і ця людина теж почала потопати, але він спомнив, коли він був в порту, то він побачив образ святителя Миколая, але він не знав, що це є святий угодник Божий. Але він за нього спомнив і сказав, що старик, допоможи мені, якщо я спасуся, то обов'язково я звернуся до тебе і я буду творити волю твою. І коли він спасся, і він прийшов і казав, що цей старик
спас мене. Ця людина почувствувала своєю душою. Вона не почувствувала тим подарунком, який зараз віддають друг другу. Це дуже прекрасні моменти життя, де люди получають подарунки друг від друга, тому що це є любов. А любов, вона не превозноситься, вона не гордиться, вона не безчинствує, вона не іще свого, немає миші, покриває все. Ця любов повинна бути не лише друг до друга, а й навіть до тих угодників Божих, яких ми з вами почитаємо і угождаємо їм для нашого спасіння. Звісно, як ви зазначили, що дійсно пам'ять святителя Ніколая Мирокиївського чудотворця не тільки ми повинні святкувати 19 грудня за календарним стилем, але й під час цього життя, бо адже покровитель все життя допомагав і нужденним, і бідним, і тим, які до нього зверталися і просили його допомоги і прощення. Також, як пише нам священне писання, що не кляніться ні небом, ні землею, бо адже всі паче чоловіки взяті із землі, в землю повернемося. Гостювання наше закінчиться. Кого в силах, пише псалмоповець Давид у псалмі, що у кого в силах 70, а може 80 літ, множає їх труд і болість. Але ми, бачачи сьогоднішній світ, ми повинні навчати, перш за все, своїх дітей, навчати і себе перевиховувати, і зрозуміти, що найголовніше святкування того чи іншого покровителя, того чи іншого угодника Божого, ми повинні просити милості і здоров'я для себе, і для своїх чад, для своєї сім'ї, перш за все, великої християнської родини. Навчаючи, ми повинні пам'ятати, що той чи інший угодник Божий, як зазначили ви, Всечесний Отче, є покровителем кожного із нас, покровителем тієї людини, яка звертається і просить, перш за все, допомоги, і він є ходатаєм перед престолом Царя Слави. І, перш за все, є посередником біля Бога і просить за нас із вами. Звісно, дати, які ми визначаємо, чи це Андрія Первозваного, якого припадає на 13 грудня, чи святителя Миколая, чи іншого покровителя, ми повинні пам'ятати про те, що в той день саме представився, чи відновилися мощі поклоніння до того чи іншого святого. Але ми, пам'ятаючи, як пише Священне Писання, що враг, як олев, ходить, рикає, кого проглотити, відкриваючи свою пащ, і, звісно, вподобляємося, на жаль, вподобляємося до цієї, як пише Священне Писання, до свині, яка також лежить у своєму колу і знову встає і повертається у свою блювоту. Дорогі Отче, 31 грудня на 1 січня весь світ святкує перехід із одного року в інший рік. Але також там і відзначається пам'ять того мученика Воніфатія. Як, на вашу думку, і як повинна святкувати церква і християнська людина? Так, звичайно, ми повинні зрозуміти, що кожен день, який відбувається і почитається в Церкві Христовій, він має великий смисл християнського життя. Звичайно, що іменно в оцих угодників, які ми почитаємо, ми повинні зрозуміти, що ми з вами зараз отже розмовляємо і надіємося, що дуже багато людей бачить нашу програму і послухає. І я впевнений, що дуже добре, коли людина вислухає, переосмислить у своєму житті. Але дуже би було добре, якщо б людина змінила себе на краще. Так як почитання первого дня, як називають, Нового року, але у Церкві Христовій почитається пам'ять святого мученика Воніфатія, це іменно той угодник Божий, котрий до нього люди звертаються, котрий допомагає ізбавитися від алкоголізму, від усіх страстей, які гублять нашу душу. А ми бачимо, що якраз в цей день люди не дуже залишають свої домівки, йдуть в храми і почитають ці угодника, тому що, на превеликий жаль, дуже багатьом людям нравиться бути в цьому стані гріха, бо якщо б біс, враг роду чоловічеського, хотів спудити людину із цього, то він би прийшов у подобії якогось дуже страшному подобії. І людина би його напудилася і бігла від нього. Але він приходить якраз в такому обманчому віді, котрий все дозволяє. І все, ми думаємо собі, що людина, випивши там
чарку або дві, вона думає собі, що це нічого, але це якраз той путь, який, це якраз той початок, який буде вести вас до кінця погибелі. Так що Церква Христова, вона запевнює нас і застерігає нас, що ми повинні бути дуже бдітельні до гріха, тому що гріх, він є дуже обманчивий. Ми розмовляли з вами про святителя Ніколая і Андрія Первозваного. А от бачите, а люди ще собі можуть придумати всякий міф Санта-Клауса, там всяких ельфів і тому подобних якихось вещей, щоб би лише празнувати. А ніхто не хоче трошки смиритися. От будемо празнувати Різдво Христове, да? І всі почнуть празнувати його лише в тому віді, що там повинні колядки, накривання столів, там, да, от. Але всі забудуться іменинника, того, котрий народився, котрий своїми рученятами благословить нас на мир і подальшує наше життя. От бачите, як ми помрачаємо свої думки у радості. Зато завжди святі отці монашествуючі, от, і вони показували нам пример такої християнської любові, християнського якогось такого натхнення, де вони приходили в монастирі і іменно ізбавлялися від того гріха, від тої свободи. Тому що зараз ця свобода – це є чума ХХ століття, яка поглощає нас і поглощає цих молодих людей, які не впевнені у своїх кроках, які вони роблять. Ці кроки повинні бути дуже впевнені і чіткі. А тим більше, що якщо це людина християнин, то вона повинна бути дуже тверді кроки. От звернемо увагу на інші конфесії, які є. Вони, бачите, вони не празнують ні Санта-Клаусів, ні всіх тих ельфів, ні всяких, всяку грязь і всякий розврат, всяку свободу. Вони знають собі, що вони є ті люди, які творять волю Божу. І ми з вами повинні творити волю Божу. А зараз звернемо очі увагу, недалеко було время, де люди празнували Хеловін. Це взагалі уму непостижимий праздник, який відбувається. Люди от цьому так придають значення, що коли відбувається цей день, це не лише навіть молоді люди, а й старші люди вподобляються якомусь безумію. А ми знаємо, що кожне безумие, яке твориться в нашому житті, то воно прийде цьому. Ми повинні дати цьому відповідь. А ця відповідь повинна бути чітка. Не так, як ми зараз будемо говорити, що от, а так, а може так. А ви зрозумієте, що ми знаходимося в такому сучасному зараз світі, положенні. А там такого не буде. Коли ми зустрінемося з Господом, то Господь запитає, а чому? Ведь у вас була церква, ведь у вас були священнослужителі, і розповідали вам про це або інше, що це неможливо є. А ми не хочемо просто прислухатися от, цим словам. Звісно, як ви зазначили, дорогі отче, Хеловим переображається людина, ще гірше і гірше подобляється до ноги, у лиці Божому падаючи, перш за все в лиці Божому. Адже святі отці постановили ті чи інші празднування, ті чи інші розуміння. Ось. Але, звісно, ми слабкі. Кожен людина, живучи на планеті Земля, як співається в одній із псалмів, що скоро-скоро день останній. Дійсно, прийде та хвилина, і закінчиться це гостювання. І відкриються наші добрі діла, і, звісно, ті діла, які, на жаль, ми закриваємо на них очі, і творюється те чи інше беззаконня та й чи інший гріх. Пригадалась мені невеличка історія, так як ви зазначили, що дійсно ми готуємося до святкування Різдва Христового, накриваючи прекрасні столи, накриваючи, прибираючи свої домівки і тому подібне. Але як вчить церква, вчить святі отці, що найголовніше, ми повинні прибрати домівку своєї душі, положити туди те благоханне сіно, в якому народиться Спаситель. Це покаяння, це, перш за все, приобщення святих Христових тань, яких нас готує і вчать святі отці. Як у одній з історій розповідається, що якось одна жінка, прийшовши до храму, ось це відбувалося в реальності, прийшовши до храму, вона почула, що їй сказали, що сьогодні буде ходить Господь. Господь ходить і є завжди, бо адже, як ми читаємо молитву Святому Духу, «Везде си і все наповняєш».
І жінка, почувши, що до неї сьогодні прийде Господь, як оповідає історія, вона побігши в супермаркети, придбала множество різної піші і накривала домівку. Але по її сусідству жив хлопчик-сиротина, який прийняв і бідного хлопчика прийняв, і бомжа прийняв, і жінку, яка з'явилася вже під вечір. Хлопчик виглядав, що прийде до нього Господь. Своєю молитвою дитячою, свого серця він сказав: «Боженько, якщо ти сьогодні до мене не прийшов, то прийди завтра, я тебе буду чекати». Бо в дитини була мрія, як описує історія, тому що в нього захворів тато недугом алкоголізму, ось померша мама. Він просив, що прийде Господь, і він вірив, як по-дитячі, він вірив, що прийде Господь і подасть ті ліки, які ми тільки можемо придбати у храмі. Бо адже Святе Писання пише, що хто боліє від вас, призвіть священників, ті молитву сотворять, ну, бо може молитва праведного поспішествує моя. Так само і дитина, вона вірила. Але жінка, тобто такий приклад, жінка знаючи, але десь затьмарився її розум, накрила прекрасні столи, так як і інколи ми, читаючи, що наступає Святвечір, Надвечір'я Різдва Христового, 12 страв, обов'язково те інше. А найголовніше ми забуваємо. Забуваємо про душу, забуваємо про те, що дійсно оцю ніч народжується младенець. Цю ніч та зірка сповіщає нам про дивне народження Христа. Ангели, безтілесні духи, шестокрилаті серафими, стали у коло і заспівали пісню «Слава Вишнім Богу» і «На землі мир». Так само і жінка, вона не знаючи, як описує історія, вона, накривши стіл, вона чекала Христа. Але ті, які є біля Христа, як сказав Спаситель, що ви відвідали мене, коли я був у в'язниці, ви напоїли мене, коли я був спраглий, ви нагодували мене, коли я був голодний. Апостоли сказали: «Господи, а хіба ти був ув'язнений, хіба ти був нужденний?» Спаситель сказав: «Що ви зробили для ближнього, то ви зробили для мене». І, звісно, сенсом життя кожної людини ми маємо бачити біля себе і відчувати тих людей, і які перш за все нуждаються, і допомогти, найголовніше, це своєю молитвою. І обов'язково допомогти собі, бо адже молитва – це є бесіда і розмова з Богом. І коли жінка, вже не прийнявши нікого, то до неї три перехожі приходили, вночі її було видіння. Що їй сказали, що: «Марія, я до тебе приходив тричі, але ти мене ні разу не прийняла». Жінка сказала: «Господи, коли?» «Перший раз, каже, я приходив у вигляді сиротини, ти мене прогнала». Жінка засумнівалася, стало їй неловко. Другий раз я приходив у вигляді бомжа, а в третій раз каже голос, що я приходив не сам. Я приходив із своєю матір'ю. Ти пам'ятаєш, каже, жінку, яка прийшла з младенцем на руках. Так само до нас іде Господь. І ми повинні пам'ятати, що, перш за все, заповідь Христа – ота заповідь любові, яку дарував Господь. У вашій практиці, дорогі отче, наскільки часто люди перед великими святами на перше місце ставлять сповідь і причастя? На даний час це ми споглядаємо, що дуже і дуже рідко. Це виконують християни, ті, котрі говорять, що вони люблять Христа. Якщо любимо Христа, то ми повинні не відходити від Нього. Ми повинні збавитися від гріха, будемо говорити прямою мовою зараз, котрі, якщо священник ставить якісь для вас условия або умови для того, щоб ви поісповідувалися і причастилися, і очистили свою душу, і прийняли Христа, або прийняли цей світлий, або інший праздник, який буде відбуватися в нашому житті, то людям становиться дуже важко, тому що люди не хочуть відмовитися від Христа, від гріха. А якщо ми не хочемо відмовитися від гріха, то як ми можемо прийняти Христа? Ми не можемо цього зробити. І ми повинні з вами зрозуміти, дорогі браті і сестри, що кожен раз, коли ми робимо якесь зло, завідуємо, або обманюємо, або просто збрешемо ближньому своєму, це нас поглощає все і далі, і далі. І ми повинні зрозуміти, що насамперед, хто нам дає пищу? Не дає нам пищу оця свобода, котрая зараз є, тому що кожна людина, вона зараз, на превеликий жаль, дуже багато жаліється, що від цієї пищі ми отримуємо дуже багато болезней, дуже багато
різних якихось ситуацій, які нас і збивають із життєвого шляху. А як, ми думаємо собі, ми повинні зрозуміти, що дійсно Господь рядом завжди знаходиться возле нас. Він і 7 січня народиться, і сьогодні народжується для нас, тому що ми встали, і ми повинні благодарити Господа за все, за скорб і за радость. Тому що, коли запитують нас, або ви друг друга запитуєте, як поживаєш, або як ти прожив день, то ми завжди стараємося розповісти, чи нам важко, чи нам радісно. А ми повинні зрозуміти, що якщо нам сьогодні було радісно, то в людей інших, тих, котрі потребували від нас якоїсь підтримки, помощі, навіть слова, їм було важко. Ми не можемо говорити, що нам дуже важко, тому що в людей є ще більше інших таких случаїв важких, ніж у нас. Ви, дорогі отче, теж зустрічаєтеся дуже багато, тому що ви як та людина, котрі посіщаєте дуже багато людей, бідних, знедолених, збагачених сімей, ті, котрі не можуть мати підтримки від якогось такого суспільства, тому що зараз суспільство, на превеликий жаль, стає дуже і дуже таке жорстоке. Ми міняємо любов на жорстокість, ми міняємо порозуміння на якусь ненависть. І ми повинні з вами зрозуміти, що ці всі праздники святкові, вони дуже великі, радісні. От перенесіть, от зараз ми розмовляємо, але перенесіть себе в свою молодість, в свої юні роки, які вони були прекрасні, де прекрасні були маленькі, скромні подаруночки, але кожна людина знала, що це подаруночок дійсно від Святого Миколая, а не від Санта-Клауса, від якогось ельфа, від якихось інших персонажів. Ми повинні про це забути. Ми не робимо своїх дітей, своїх близьких якимись такими духовними інвалідами. Ми робимо щасливими. Тому що щастя, воно не заключається в тих або інших діях, а воно заключається в нашій любві, у нашому терпінні і в нашому взаємопорозумінні. От якщо це все відбудеться в нашому житті, то ми почуваємо ці праздники різдвяні, то ми почуваємо, що дійсно вони є Христос народився, або святитель Ніколай торжественно возвеличується, або Андрій Первозваний. А на превеликий жаль, ми говоримо, що це є робочий день, ми не можемо посвятити Церкву Христову. Ті декілька годин, вони, я думаю, собі повинні бути самими щасливими. І це щастя, воно повинно перекрити якісь негаразди, які є в нашому житті. Звісно, адже кожен із нас усвідомлює ту істину буття і пам'ятаючи, як вчиться ще написання, що життя – буття, а буття – творіння. Що би ви дали відповідь, отче, на запитання, коли б вас запитали молоді люди? Адже на Андрія Первозваного і ворожать, і кусають калиту, і тому подібне. Як би краще і по-християнськи провести цей вечір і це свято? Я думаю собі, що ми повинні категорично ставитися до гріха. Це не є християнський обряд, це не освячення будинка, це не читання псалтирі, це не є підготовка до святого причащення, вичитання святих канонів. І люди повинні знати, що все інше, яке відбувається, це є гріх. І якщо ми гріх, а гріх – це є зло. Якщо ми зло будемо опускати у своє життя, то зло дуже-дуже скоро нас погубить, як я вже затверджував. І ми повинні розібратися в своєму житті, що ми хочемо. От. Якщо ми хочемо жити в мірі, без усяких болезней, без усяких інших дій, які зараз спонукають наше життя, то прибігнемо до Христа. То прибігнемо, кожен вечір не сидимо в тих, зараз в комп'ютерах, телевізорах, соцсетях будемо говорити, тому що це зараз так полоняє людей, що люди забувають за істину, за спасіння. От саме головне – за спасіння. Тому що
лише пару десятків років, Отче, на цій благословенній землі, а там вічне мучення і вічна радость. Що ми собі вибираємо? І зато цим молодим людям, як ви затверджили, я говорю так, і збавтеся від гріха. Ми є зараз сучасні люди, да, звичайно, ми маємо певні можливості у своєму житті, але ми повинні знати, що добре є, а що є зло. Якщо ми вас запитаємо, що як ви виконуєте ті обряди, то ви нам почнете розповідати дуже багато. А якщо ми вас запитаємо, чи знаєте ви заповіді Христа, заповіді божественні, заповіді блаженства, це, на це ви нам не відповісте ні одного слова. І от наша криза, християнства, тому що всі ми говоримо, що да, ми тої або іншої конфесії християни, але християнство ж залежить не в нашої якоїсь такої дурості, тому що це все є така наша неправильна обстановка нашого життя. От. Ми повинні радіти, а радіти не від того, що ми там колдуємо, або радіти від того, що ми там робимо ті або інші дії. Недавно, буквально декілька днів, я був в магазині, супермаркеті, і я побачив, наскільки люди роблять закупки, такі якісь, може їм це і приємно, але вони не є спасительні. Розумієте, от людина не закупить собі якусь радість, от, а в іншому. Вони будуть всякі поприкушки брати, всяку таке, що не потрібно і в нашому житті, і радіти від цього. А ми повинні радіти від добрих діл, від добрих справ наших, від нашої любові. І якщо наша любов буде, то вона поєднає все. Зараз, на превеликий жаль, чи ми мусимо відкрити це теж слово, що якщо ми хочемо зустріти Різдво, то зачем ми обманюємо себе, навіть християни? Чому людина не хоче собі поставити мету, що от до Різдва є пост, а в пості не можна там вживати ту або іншу пищу, не можна там то. Зараз чума 20-го століття – це коріння, це алкоголізм, це інші якісь дії, які відбуваються. Чому людина не хоче приготуватися до Святителя Ніколая, до Різдва Ніколая, до Різдва із такою подією, що відмовитися від коріння, відмовитися від алкоголізму, відмовитися від якихось сварок і якихось дій? Це людина не хоче. Вона хоче і курити, і пити, і соритися, і обманювати, і ще хоче празднувати Різдво Христове. Ми його не відчуємо душею. Ми цей праздник, ці праздники святкові, ми повинні це все відчувати душею. І ми духовенство молитвенно просимо, що людина повинна звернути на це увагу. Да, звичайно, що ви скажете, що це неможливо є. У Бога все можливо. Якщо ми будемо призивати ім'я Господнє, ім'я Цариці нашої, Пресвятої Владичиці Богородиці, то вона во всьому нам допоможе. А якщо ми будемо призивати всяких волшебників або якихось міфів, екстрасенсів, це на деякий час воно нам допоможе, але на інший час воно нас буде дуже-дуже втомляти. Звісно, затьмарить наше серце і найголовніше бачення, тому що Шан Спаситель сказав, що отраднє буде Содому і Гоморру день судний, бо адже ми повинні пам'ятати, що від нас залежить перш за все спасіння нашої безсмертної душі, бо адже так як і в Євангельському читанні ми оповідає нам Спаситель, коли привели до нього біснуватого, і він не міг зцілити, апостоли не могли зцілити, і тоді привели його до Спасителя, Спаситель зцілив. І один із апостолів запитав: «Господи, а чому ми не могли зробити? Адже ти нам повелів, бо адже ми, читаючи всі з вами священне писання, ми читаємо такі слова Спасителя, що коли зібравши апостолів, він сказав: «Ідіть і проповідайте, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, навчаючи зберігати все те, що я заповідував вам». Але Спаситель дав відповідь, що цей род
виганяється тільки постом і молитвою. Так як ви зазначили, Всечесний Отче, дійсно, ми зараз перебуваємо у різдвяному пості. Ми повинні пам'ятати, що піст – це не тримання дієти, щоб прекрасно виглядати або щось інше, що піст – це, перш за все, пора на добрі справи, пора на покаяння і, найголовніше, на, перш за все, в останній своїй безсмертної душі. Бо апостол Павел зазначує, що душа по духу, вона є християнка. Тіло воно взяти з землі і в землю повернеться, але душа, вона піде до свого Создателя, вона прийде до свого Іскупителя, до отого млада предвічного Бога, який, перш за все, народжується у раді Віфлеємі і має народитися обов'язково в нашій душі. І від нас, як від священнослужителів, як ви зазначили, від нас, як від батьків, залежить, перш за все, і виховання наших дітей. Бо адже, коли ми пояснюючи те чи інше святкування, чи це Діда Мороза, чи Санта-Клауса, ми повинні пояснити, що найголовніше – це є святкування, перш за все, з переходу з одного року в інший рік. Святкування святителя Миколая, ми повинні пояснити те, що, перш за все, святий Миколай, дійсно, він проходжував, як оповідає історія із життя святителя Миколая, що благочестива сім'я, бідна сім'я, не маючи нічого, вони продавали останній коврик, як описує історія. Чоловік взяв останній килим і пішов на базар, щоб, перш за все, придбати декілька продуктів, звісно, але найголовніше, як зазначується в історії, щоб, перш за все, прийти до храму і воздати найголовніше молитву свого серця. В цьому виростали його діти, виростала його сім'я, тому що сім'я – це є мала церква, тому що є сім'ї, звісно, є глава, це є батько, матір. І діти, вони також уконаються у тому, в чому їх навчають їхні рідні, які приклад вони показують в святкуванні Андрія Перерозваного чи тому подібне, чи призивають вони, перш за все, милосердного Бога. Бо адже, коли ми християни, ми сідаючи за трапезу, ми просимо Бога благословіння. Після трапези також кожне християнське серце благодарить подячною молитву за ті блага земні, які, перш за все, Господь сподобав, що ми спожили. І вертаючись до цієї історії про святого Миколая, чоловік, вийшовши на базар, але на базар з вірою, він іще килим, він пропонував. Люди дивилися на нього різним баченням, баченням кожного свого серця. Хто багатий, дивився співчутливо, хто ще якийсь, дивився ще інакше. І ось до чоловіка підійшов старець, дідусь, як описує історію, який був сивочолим, маленький. Він каже до нього: «Що ти хочеш за свій килим?» Чоловік каже: «Скільки дасте?» Як описується в історії, що взявши перш за все те, що йому дали за килим, він пішов по базарі, приходячи додому, його вже зустрічала, як описує історія, розлючена жінка, яка стояла на порозі із килимом в руках. Вона каже: «Тепер своїм обманом ти, каже, осінив своє життя, наше життя, те, яке ми жили. Що візьмуть із цього діти, з цього року, який ти запропонував?» Чоловік не зрозумів. Коли він запитавши жінки, вона каже: «Де взявся килим?» Їй жінка відповіла, як описує історія, що дідусь, сивочолий дідусь приніс оцей килим, і тоді чоловік, взявши дружину біля своїх діточок, ставши, припавши навколінки, він поблагодарив молитвою свого серця святого Миколая і сказав: «Благодарю тебе, святий Отче, за те, що ти проявив таке чудо». Так само ми повинні пам'ятати найголовніше – це про свою душу, найголовніше – про те, як ми можемо її збагатити. Як ви на початку розмови зазначили, що цією любов'ю, яка не милосердствує, яка не заздрить, яка не чинить інших якихось пороків, інших гріхів. Так само ми повинні зазначити, що ми, проживаючи в такий час, ми повинні, перш за все, пам'ятати, що прийде та хвилина, і ми дамо відповідь. Відповідь за своє прожите життя і за життя тих людей або тих дітей, які йдуть за нами. Бо адже святі отці оставили нам толкування, оставили нам різні тлумачення, різні поучення. Так само і ми, як священнослужителі, як сім'янини, як люди, ми повинні, перш за все, оставляти бачення своїх дітей, розуміння, святкування, те, яке належне. Дорогі отче, що би ви порадили молоді, яка би до вас звернулася, як краще відсвяткувати Новий рік, перехід із одного року в інший? Чи це з якими піщами, з якими стравами? Бачимо, ми знаємо, що це йде і піст. Що дозволяється, що не дозволяється? Звичайно, що ми можемо сказати дуже багато, і ми бачимо
по інших руках, як празднує молодь, як празднують старші люди цей новий рік, як називають. Але ми з вами повинні зрозуміти, що прежде всього ми повинні поставити вже всякому злову зло, злу, всякі якісь ми умови, а не то зло нам повинно ставити умови. Я би порадив, щоб всі люди, не лише молодь, всі люди воздержалися від гріха, воздержалися від неправди, а показали пример християнства, і туди ми побідемо різні дії, які відбуваються в нашому житті і в нашій країні. Бо от ми повинні бути дуже правильні у своїх вчинках, якихось християнських. Да, звичайно, що кожна людина падає, тому що апостол Павел говорить, що каже, я падав, я вставав, я іскушаю мій Бог, іскушаю, я можу допомогти. І ми чуємо такі слова, що все нам дано, ну, не все на потребу. Розумієте? І якщо ми будемо собі дозволяти всякое зло, то порозумієте, що прийде час, і воно вас погубить. І нас з вами погубить, а щоб ця погибель не достигла нас, то хоча б постарайтеся, хоча б одні, двоє, завтра інші, послезавтра ще інші, і ми побідемо всякий гріх, всяку неправду. Це дуже важливий момент нашого зараз теперішнього життя. Як зазначує нам церква, ми знаємо, що з 31 на 1 святкування, ми знаємо, що в храмах відбуваються нічні богослужіння, відбувається молебень до святого великомученика Воніфатія, як зазначив Левився Чесний Отче, до того помічника, який дійсно допомагає тим людям, які хворіють недугом п'янства. Дійсно, ми повинні пам'ятати, що якщо ми маємо можливість прийти до храму, якщо ми маємо можливість, перш за все, не маючи можливості як такої, ми повинні в своєму серці, в своїх устах попросити Бога і святого великомученика, і Господь допоможе. В нашій єпархії, з благословення нашого митрополита Феодора, правлячого нашого єпископа, митрополита, відбуваються нічні богослужіння, відбуваються паломнічі екскурсії під час з 31-го, з 20-х, 28-го виїжджають на 31-го, на 1-е, Почаївську, Свято-Почаївську Успенську лавру, Київську Успенську лавру, в Банчени до монастиря. Тобто можна і також, перш за все, провести ось таке перехід із одного року в інший, взявши, перш за все, Божого благословіння. Зараз вже можна, як ми знаємо, під свята введення в храм Пресвятої Богородиці і колядувати. Ось. Можна також прославити Христа в своєму серці. Ось. Але стриматися від, перш за все, накривання прекрасних, шикарних столів, пам'ятаючи про те, що це є піст, пам'ятаючи про те, що не купити ту чи іншу пікарду або щось те, що, перш за все, протирічить християнському житті, а прийти до храму, побачити на вулиці чи на пішоході людину, яка потребує. І задуматися, що краще на ту чи іншу дарничку я віддам, людина придбає собі хліба, чи, перш за все, придбає те, що потрібно для його, перш за все, безсмертної душі. Це дуже важливий момент – показати милосердя, тому що, каже, блажені милостиві, як отії царство Боже є наслідують, блажені чисті серцем, як отії Бога узрять. Якщо ми не очистимо своє серце від гріха, то ми не можемо Бога узріти. Хоча Він народжується і буде народжуватися для того, щоб спасти нас через наше покаяння. Да, звичайно, що зараз дуже і дуже багато є всяких різних дій, котрі збивають нас із того і іншого шляху спасіння. Ну, ми будьмо любліші і мудрі. Ми порозуміємо, що ми дійсно є християни, котрі прославляємо Спасителя нашого, котрий народиться, і своїм Різдвом Він покаже нам своє милосердя. Будьмо і ми милосердні, так як ви зазначили, що, бачите, у Церкві Христовій дійсно вже дозволяється колядувати в своїх домівках, навчатися колядів. У кожного є діточки, незважаючи на вік, але рідні повинні звернути на це увагу, що інколи діти не знають тих і інших колядок,
щоб дійсно принести якусь радість. А всяку дурничку, яка відбувається у їхньому житті, ми це все дозволяємо. Це ще є теж признак нашого її такої розпущеності, тому що зараз діточки, які народжуються, вони починають підростати, і дуже багато рідним нравиться, коли їхні діти там ногою тупнуть, ілі кулачком покажуть, ілі якісь дії. Вони на це все усміхаються, але знаєте, що оці дії, вони покажуться трошечки пізніше. І якщо ви зараз це не зупините, то вже буде дуже пізно зупинити тоді, коли вже можуть реально піднімати руки на родителів своїх, як ми бачимо, ілі реально там вживати якісь курення, якісь наркотичні вещества. Зараз це є дуже проблемно, і але алкоголізм. Я дуже багато зустрічаюся із людьми, батьками, які зі сльозами просять про допомогу і збавити тих і інших їхніх близьких від того і іншого недуга. Але це не зараз проблема. Це проблема була їхнього дитинства і вашої молодості. От. Тому що коли людина... Ми би хотіли, щоб наші були діти щасливі і щоб вони возростали, але приходить час, коли вони вже не контролюємі для свого життя. Звісно. І, ну і на завершення нашої передачі, що би ви хотіли побажати, сучасний отче? Майже, як ми і зазначили, проживаємо під час Різдвяного посту, під час таких великих святкувань святого Андрія Первозваного, святителя Миколая Мирликійського Чудотворця і найголовніше – зустрічі Бога Немовляти Ісуса. Я хочу побажати кожному християнину, щоб ми зрозуміли, що якщо пости, то ми повинні постити від першого дня до останнього і не зважати на те, що чи нам дозволяє здоров'я, чи нам не дозволяє здоров'я. Ми не повинні цього, тому що дуже є багато біди у нашому житті. Ми повинні зрозуміти, що якщо цей праздник, то ми повинні його почитати в Церкві Христовій з радістю і по-християнськи. Хочу побажати, щоб Різдво, яке наступить у нашому житті, воно лише принесло вам радості, і ця зірка завжди просвіщала ваш наступний рік, який буде у мірі і у добрі. І хочу вам зазначити, що яка б радість не була у нашому житті, зло завжди буде хотіти помішати нам радуватися во Христі. Не впускайте зло у своє життя, тому що воно його може дуже і дуже погубити. На превеликий жаль, міра, добра вам, любві вам і взаємопорозуміння. І, звісно, пам'ятаючи про це, ми, виконуючи закон Спасителя, так як і маємо великих послідовників, великих подвижників Церкви Христової, Андрія Первозваного, святого святителя Ніколая Мирликійського Чудотворця, інших святих, Івана Шанхайського, Шанфранциського, святителя Луку, які своїм прикладом показали і, перш за все, показують нам із вами приклад і ту дорогу до життя. Дорогу до життя тернисту, яка дійсно йде через катакомби, катаклізми сьогодення. Але ми повинні бути мудрими і пильними. Пам'ятаючи про те, що від нас, дорогі друзі, залежить перш за все спасіння нашої безсмертної душі. Як було зазначено, що ми пам'ятаємо найголовніше про Христа, а Христос є любов. І нехай же той предвічний Спаситель, якого ми чекаємо зустрічі, народиться в нашій душі, в нашому серці, а ми, в свою чергу, постолімо благоханне сіно покаяння, віри, прощення і любові. І нехай в цьому допомагає нам Господь.